Віктор, я Рубін Rails Developer, і спробую вам розказати, ну, показати презентацію по MongoDB. В загальному я її готував ще 2 роки тому, майже 2 роки тому. Чуть-чуть проапдейтив на даний момент, так, щоб, ну, все було up-to-date, і щоб десь не фейлануватися на старі якісь функціональності. Значить, вона буде поділена якби на дві частини. Одна це буде чисто по Mongo, такі загальні якісь речі, і друга частина це буде по Mongoid, врапер для Mongo для рельсів. І відповідно, значить, можемо починати. Значить, MongoDB це є, вона відноситься до типу баз даних об'єктно-орієнтованих, не реляційних, а об'єктно-орієнтованих. Сама вона була придумана ще у 2007 році як додатковий софт для вже існуючого проєкту, я правда не пам'ятаю якого, але не самостійною була. А вже в 2009 році вона стала самостійною і відповідно заснувалась корпорація MongoDB Incorporated, яка сапортить і відповідно мейнтейнить цю базу даних. От, власне, поставляється вона з різними тулзами, зокрема Mongo Shell, для того, щоб там перевірити якусь інформацію, яка збережена, ми можемо спокійно ним користуватися, подивитись таблиці, які в нас є у Mongo, вони називаються не таблиці, а колекції. Зразу ж виправляю себе згідно Mongo синтаксису, скажімо так. Отже, кілька таких загальних команд, які можуть бути корисними для нас в Mongo Shell. Це DB показує поточну базу даних, в якій ми знаходимося. ShowDB показує всі бази даних. Use якусь можна використати базу даних для подальших команд і роботи з нею. Також Show Collections, якщо ми знаходимося в якійсь базі даних, ми можемо подивитися всі колекції, які в нас є, типу Users, Posts і тому подібне, ну і також команда Exit, щоб вийти від гріха подальше звідси. Так, значить, як я вже згадував, у MongoDB всі дані зберігаються в вигляді документів, не в вигляді таблиць, а в вигляді певних документів. Що собою являють документи? Документи, так, щоб в загальному зрозуміти, це своєрідний JSON, де є ключ і якесь значення його. Відповідно, значенням може бути там дуже багато різних типів, як масиви, як стрінги, як інтеджери, як флот. Ну, дуже багато тут є значень. І, власне, Mongo використовує чуть-чуть іншу нотацію BSON. Що вона собою являє? Це той самий JSON, тільки трошки розширеніший. Отже, тут ви можете проглянути всі типи, які є. Зокрема, що тоді цікаве, що хеші можна зберігати, різні там навіть об'єкти повні можемо ми зберігати, ну і дуже багато цікавих типів даних. Отже, значить, всі дані зберігаються в документах, а документи містяться в колекціях. Так, щоб провести якийсь аналог між реляційними базами даних, як я вже згадував, колекції це є наші таблиці в реляційних базах даних. Значить, тут коротка термінологія, тобто таблиці це є колекції, row це є документ, один запис в реляційній базі даних, тут він документ. Або ж є ще таке визначення як BSON document. От, також колонка це є field row. Table joins. Тут такого поняття, якби загалом, джойнів тейблів немає. Тут є поняття вкладень. Чуть-чуть згодом я поясню, що це таке є. Але щоб загалом розуміли, що джойни тут ми їх використовувати не будемо. І взагалі тут функціональність не дозволяє використовувати джойни, більше використовувати вкладення. Вони швидші, це якраз фішка MongoDB. От. Так, це я вже розказав. Значить, от власне, що це таке ці вкладення.
Якщо ви бачите мій розширений скрін, то значить зліва маєте приклад, як, припустимо, ми можемо записати зв'язок між однією колекцією і двома іншими колекціями, використовуючи якісь foreign key. От, а з правого боку ви можете побачити, як це все можна записати без foreign key, використовуючи вкладення. Це стає можливим за рахунок того, що ми маємо в MongoDB тип філда, який дорівнює object. От. І в такому випадку ми якомусь ключу присвоюємо значення об'єктів, які в собі мають також ключі і значення певні. От, все це працює надзвичайно швидко в MongoDB, якщо там не робити там мільйон різних об'єктів вкладати до одного ключа, тоді один рекорд буде дуже довго витягуватися. І, зокрема, було на практиці не моїй, але одного знайомого, що коли він зробив релейшн в рельсах, і було дуже багато, там понад 1000 embeds цих вкладень в одному об'єкті, то кожен об'єкт дуже довго витягувався з бази даних. Тобто тут воно і швидке, і водночас, якщо дуже багато цих ембедів робити, це нехороша практика. Можна запитання? Так. А що робити, якщо в тебе такі, ну, от є оця великий об'єм даних, тобі, ну, Монго каже, тобі їх треба вкладувати, але вкладувати ти їх не можеш, тому що все стає дуже повільним. Так, ну тут якби треба керуватися з одним з двох. Чи дійсно нам варто використовувати Mongo, якщо в нас така задача? Можливо, краще використовувати такі реляційні якісь даних, або ж в крайньому випадку робити оцей relations foreign key. Ну, нікуди ми не можемо подіти з ним. Ну, це вже depends on situation. Так. Можна продовжити? Так, дякую. Прошу. Значить, Mongoid, як пише на офіційному сайті, дуже кльово в них написано, що він був придуманий під час вечора, коли віскі пили. От, ну, значить, основна ціль його яка? Зробити якийсь згідно загальних рельсівських правил інтерфейс для Mongo. Значить, для того, щоб будь-який девелопер, який пише на Ruby, використовує фреймворк рельси чи будь-який інакший, загальними для себе речами міг описати те, що він хоче зробити з Mongo, скажімо так. От, значить, для того, щоб попробувати навіть домашню мову, якщо є у вас бажання після нашого цього топіка, якщо з'явиться таке бажання, ви можете створити проект Rails New Skip Active Record, бо нам він буде не потрібен, оскільки Mongo повністю заміняє його. Або ж, якщо вам захочеться зробити проект, де використовувати і Active Record, і Mongo, що в принципі є хорошим рішенням якраз для попередньої задачі, коли щось потрібно там зберігати в реляційних базах даних, а щось зберігати безпосередньо в Mongo. От, власне, в даному прикладі ми будемо розглядати проект без Active Record взагалі. Так буде легше зрозуміти всю функціональність Mongo і Mongoid. Значить, потім додаємо Mongoid в gem-файл і після цього генеримо Mongoid config. Згенериться такий файлик Mongoid YML, який нам повністю замінить database YML, якщо про такий знаєте. І значить, контент його я показувати не буду, оскільки він з коробки, в принципі, повністю працює, нічого не треба вказувати. Якщо ви поставили, припустимо, хай у вас стоїть сервер Ubuntu, от, і якщо ви з APT-шки поставили Mongo, і написали ці команди, все має працювати з коробки. Не потрібно буде навіть юзера і паспорт вказувати. От, після цього, якщо ми згенеруємо модель юзер і заглянемо в неї, ми побачимо наступне. Буде заінкладений модуль Mongoid Document. Він згенерується сам. І, власне, це є все повністю зв'язок нашої моделі з базою даних Mongo. Через Mongoid ніякої схеми RB не буде. І відповідно всі команди, які пов'язані з тим, щоб проганяти якісь міграції, вони нам стають непотрібні. Я зараз покажу чому. Головне, щоб ви зрозуміли, що ви лише згенерували модель, і
і, в принципі, ви вже з нею можете працювати. Не треба створювати ніяку таблицю в базі даних і щось додатково генерувати. Значить, якщо ми, от якраз власне цей випадок, якщо ми згенеруємо якусь міграцію, ми отримуємо error Mongoid not found. Щоб задекларувати нам якийсь field, нам достатньо буде просто використати цю декларацію безпосередньо в моделі field і символ якийсь назва філда, і також вказати тип цього філда. String ми можемо пускати, бо він є дефолтним значенням. Ну, в даному випадку я показав навіть string. Ми можемо також написати integer і там array, будь-що, що нам душа забажає. Mongo дуже багато чого дозволяє, дуже багато різних типів даних. От, власне, щоб зрозуміло, ніяких міграцій не потрібно буде. Серед цих команд, rake-тасків, rake, db, create, migrate і тому подібні, вони не потрібні. Єдине, що rake, db, setup, оскільки вона проганяє CD, вона буде виконуватись і вона щось буде робити. Також, якщо ми вказуємо індекси, то тоді теж деякі rake команди просто постворюють нам колекції і подефайнять ці індекси в колекціях. Наступне, дефолтні значення також ми можемо прямо в наших моделях визначати. Якщо ми хочемо щось використати на кшталт часу, дефолтне значення часу, ми можемо це все використовувати, реалізовувати через лямбду. Якщо ж ми не напишемо тут лямбду, то буде використано час завантаження даного класу. Тобто без лямбди ніколи не використовуйте, пишіть лямбду і тоді буде все гаразд. Серед таких загальних речей, які зразу кидаються в очі і інколи конфузять. Значить, Mongo ID для кожного рекорда не буде як в Active Record одиничка, двійка і тому подібне починатися. Тут для ID-шки буде використовувати спеціальний об'єкт, який буде містити згенероване число. Воно там достатньо велике і майже нечитабельне. І також він буде містити таймстемпи прямо в цій ID-шці. Але ці таймстемпи взагалі як складно використовувати для подальшої якоїсь роботи. Пізніше я покажу, як приєднати таймстемпи, які більш звичні нам з Active Record. Якщо ми хочемо замінити цю ID-шку на якесь інше значення, тут знизу я показав, що ми можемо передефайнити field з нижнім підкресленням ID і задати якесь значення через лямбду. Припустимо, ми будемо використовувати ім'я наше як ID-шку. Власне, це корисна така штука, якщо ми хочемо зробити якийсь nice URL або тому подібне. І, ну, так, щоб в загальному знали, як це зробити. Ось маленький приклад. Також Mongo дозволяє використовувати певні аліаси на філди. Як показано в даному випадку, ми маємо філд, який буде в Mongo збережений з ключем N. Але всюди в рельсах ми будемо працювати як з неймом. Для чого воно потрібно? Ну, як я читав з документації, вони пишуть, що це дуже економить там місця, пам'яті і тому подібного. Не знаю, мабуть економить. Якщо пишуть, значить економить. Головне, що така функціональність доступна, і ми можемо міняти наші філди. Також дуже крута фіча, яка з коробки працює в Mongo, це є локалізація. Ми маємо якийсь філд, оголошуємо його, відповідно додаємо опції localize true hash. І після того, якщо ми будемо десь в коді оголошуємо, будемо міняти нашу локаль, ми можемо звертатись до різного значення цього філда, ну, на різній мові, якби. Також ми можемо витягувати всі повністю значення різних локалізацій з допомогою виклику назви атрибута dash translations. Результат виводу буде хеш,
Зі всіма значеннями цього філда для кожної мови. Також ми можемо таким самим чином дефайнити, щоб не міняти дефолт локаль або ну, там, i18n локаль, щоб її не міняти, не сетати різну. Ми можемо прямо безпосередньо хешом засетати всі локалі в цей філд. Це також доступно за рахунок того, що Mongo підтримує з коробки там, тип даних об'єктів. От. Ну, корисна штука, якщо пишете проект на кількох мовах. Так, і власне дуже крута штука це є inheritance. Я думаю, що багато хто стикався там, припустимо, з ситуацією, коли в нас є STI для ролей юзерів. У нас є якась загальна модель юзер, і в нас є від неї нащадки client admin. Але нам потрібно, значить, в базі містити різні поля. Ну, якби деякі загальні спільні поля і кілька полів, які безпосередньо мають відношення тільки до клієнта або тільки до адміна. От, власне, з Mongo ми це можемо декларувати окремо для кожної моделі, оцієї унаслідуваної моделі. І відповідно, в даному випадку в нас навіть user модель не буде мати філда about з client, адмін теж не буде мати цього філда. Адмін буде мати всі філди з юзера, клієнт всі філди з юзера плюс філд about. От. І що воно нам дає? Воно нам дає лише те, що у базі не буде ніякої надлишкової інформації і не буде ключів в моделі, яка їх і не має мати. От. Це крута штука, яка стала можливою за рахунок динамічних полів в Mongo. Я чуть-чуть згодом розкажу, що це таке. А зараз давайте про таймстемпс. Як я вже попередньо згадував, таймстемпінг з коробки він відключений в Mongo. Його немає. І якщо ви створюєте нову модель, там created add і updated add не буде. Для того, щоб це було, треба заінклюдити модуль Mongoid timestamps. І також ми можемо інклюдити timestamps created, updated і short. Short version буде не created add ключ, а c-add. І так само u-add для updated add. Так, от і власне динамічні поля. Тут зображений, якщо ви бачите екран, зображений приклад, де передбачений такий курйозний випадок, як можна засетапити якийсь філд, при тому, що він не оголошений. От, власне, нехай в нас є модель user, в якій є field name. От, і ми створюємо нового юзера з цим ім'ям. Значить, ми можемо через квадратні скобки і символ нового якогось філда age засетапити якесь значення цього age і без всяких помилок засейвити цього юзера. Коли ми будемо шукати цього юзера, ми побачимо, що ніякого age нема. Це от блок нижче посередині такий. Немає ніякого філда age, але якщо ми безпосередньо звернемось через квадратні дужки до age, ми можемо витягнути це значення. От. Так, є така штука, і вона може законфузити. Трішки для того, щоб цього не відбувалося, нам просто слід розуміти, що не все, що задекларовано, навіть не так. Якщо в нас є оголошений якийсь філд, то ми до нього звертаємося через крапочку. Тобто там user.first.name. Таким чином ми завжди маємо тільки оголошені філди. Якщо ми через квадратні дужки або get attributes і вкажемо там якесь значення, ми можемо звертатись навіть до філдів, які не оголошені в нашій моделі. Але вони будуть працювати з базою даних. Для всієї цієї функціональності динамічних філдів окремо існує модуль Mongoid. Так, от тут він пише Mongoid Attributes Dynamic in Models. Добавляти, значить, можна буде. І якщо ми його додамо, то ми зможемо безпосередньо створювати модель з філдами, які не будуть оголошені в моделі. Але коли ми отримаємо інстанс цієї моделі, ми будемо бачити всі атрибути.
і name, і age, і будь-які інакші. Головна суть цього всього, що ми можемо не декларувати якийсь філд, але працювати з ним. Воно може зробити з нашого коду великий mess, але ця функціональність є, і між іншим це навіть фішка Mongo, в якомусь розумінні. От, так, тут власне і пише, що method missing ми отримуємо тільки, якщо звертаємося через крапочку до якогось неоголошеного атрибута, і в нас, так, і він неоголошений, власне. Так, яким чином... Вибач, питання. Так. З точки зору внутрішньої будови цього Mongo, філди, які оголошені та не оголошені, вони однакові, чи є якась відмінність, наприклад, у перформансі, чи я не знаю? Ніякої відмінності в перформансі нема, лише в самій читабельності коду. Уявіть собі просто, що ви десь взяли, засетапили щось, ви це використовуєте, але воно ніде не оголошено в моделі. Якщо хтось новий прийшов на проект, він просто не зрозуміє, що відбувається тут. Якась фантастика відбувається і щось незрозуміле з проектом взагалі. Отут, власне, самий нижній рядок, тут і показано, як воно все зберігається в Mongo. Ну, тут кусочок запита для пошуку юзера, ну і видно, що навіть якщо щось не оголошено, воно нормально зберігається в Mongo. Це я навіть рахую більше, можливо, хоча може і не промах. Ну, це більше відношення якраз до Mongoid самого. Він так працює, він це дозволяє. Ну, отак. От на перформанс воно точно не впливає, це 100%. Дякую. Ще одне питання, тайпкастинг значень не проходить, мабуть, так? Якщо ні, власне значення тут, якщо ви передасте масив, воно збереже як масив, якщо інтеджер, збереже як інтеджер. Чи я не те відповів? Все правильно, так. Якщо вписати дату, воно верне дату і розпарсить її? Так, наскільки я розумію, що сам Mongoid пробує оприділити тип і зберегти в відповідному типі в Mongo. Окей, а на що тоді описувати типи в модельці? Для того, щоб розуміти, що ви пробуєте зберегти. Ну, я думаю, що це краще не використовувати ці динамічні поля, де їх не варто використовувати. Через те, що вони реально можуть так законфузити, що потім ніхто не розбереться. Okay, головне, що в базі буде збережена інформація, яку ви навіть не знаєте, що вона десь збережена. От, прошу. Можна продовжити? Да, да. Так, значить, вкладення. Значить, для прикладу, найпростішою командою, яка показує це виявилось згенерувати модель з референсом на якусь іншу модель, як в даному випадку згенерована модель адрес з референсом на юзер, автоматично Mongoid її зробить embedded in user, не belongs to user, як в active record. І нам слід дописати ще has many addresses або has one address для юзера. А в даному випадку буде embedded in user. І в юзері нам слід написати embeds many addresses або embeds one address. Значить, що це зробить? Це зробить наступну річ. Ми лише оголосимо, що моделька адрес є частиною, ну, якщо так в загальному розумінні, то вона є частиною моделі юзера. І працювати з нею окремо ми, в принципі, не зможемо. Нам потрібен буде завжди юзер. От на наступному слайді це і видно. Якщо ми запустимо консоль і спробуємо зробити address.create, ми отримуємо Mongoid error, no parent. Значить, ми не зможемо ні створювати, ні шукати, і взагалі ми безпосередньо якісь операції з базою даних без parent моделі ми не зможемо зробити ніякі. Це для мене було як, не знаю, як щось дуже погане, як величезний мінус. От, власне, ця штука дає нам дуже великий приріст в швидкості, коли ми шукаємо, там, припустимо, маємо юзера, маємо якісь пости, і витягнути всі його пости, це все без всяких джойнів, без нічого, швиденько витягується, оскільки воно вкладено в одному документі. Але якщо нам треба з цими постами працювати, це погано, тоді слід шукати якихось інших варіантів. Ми можемо використовувати has many, has one, belongs to, так, воно все працює.
Але не знаю, для мене особливо це якийсь, не знаю, розрив мозга, що ми не можемо працювати окремо з цими вкладеннями. Так, значить, що тут є? Ага, тут я, власне, і показував, яким чином можна створювати їх. От, якщо ми маємо якусь модельку, user, маємо її інстанс і хочемо створити для нього адреси, ми працюємо так само, так як з релейшеном в ActiveRecord HasMany. За тим самим принципом всі ті самі методи доступні і навіть більше. Там їх є дуже багато різних atomic методів і тому подібного, що дозволяють обходити і валідації, і коротше, дуже багато є різних методів, але загалом майже всі методи, які ми використовуємо в ActiveRecord для створення релейшена, вони тут доступні. Так, от, як показано в останньому випадку, addresses first дає нам nil. Ну, тут у початку, бо тут мало бути address first. Так. Але безпосередньо працювати з оцею вкладеною моделлю ми не можемо. Ми можемо тільки в ній оголошувати якусь логіку, бізнес-логіку, якусь функціональність. Можемо скопи оголошувати в ній безпосередньо. Також можемо скопи оголошувати і не в ній, а в parent моделі. Лиш відкрити після embedded in символ user відкрити блок, і в ньому ми можемо оголошувати методи з допомогою, ну, scope методи, які дозволять нам якимось чином фільтрувати оці адреси. Це якби додаткова функціональність, яка, ну, не знаю, всі привикли скоуп писати в окремій моделі, того краще пишіть в окремій моделі, так буде читабельніше. І якщо воно відноситься до адреси, то хай буде в адресі, а не в юзері. Так, індекси. Яким чином оголошуються індекси? В ActiveRecord всі знають, як оголошуються, оскільки тут немає міграції і немає схеми. Ми це все оголошуємо так само в моделі. Як показано в даному прикладі, ми використовуємо два філда для індекса, і також вони мають бути унікальними. Так. Щодо пошуку, багато хто використовує в ActiveRecord метод plug для того, щоб витягнути тільки якийсь один атрибут з масиву різних рекордів. Тут ми можемо використовувати distinct. Що він дає, крім того, що ми от можемо лише якісь певні значення одного філда витягувати з бази. Ми можемо таким чином витягувати всі вкладення. Це є, можливо, чи не єдине рішення, як можна витягнути всі адреси. Це використати distinct і до цього ще їх замапати, щоб в один масив засунути. Інакше ніяк не можна, тільки конкретно для кожного parent об'єкта ми можемо всі його вкладення повитягувати. Також ми можемо використовувати всім відомий метод where, де він чуть-чуть видозмінений, оскільки в ActiveRecord where supportить також масиви, тут, щоб витягнути якісь, щоб профільтрувати рекорди за значенням філда, який є масивом, нам потрібно використовувати такий якби оператор крапочка in і передавати значення масиву. Для цього, як показано в даному прикладі, категорії мають бути типу array, інакше воно не спрацює. Також ми можемо використовувати такий оператор greater than для integer філдів. Цих операторів насправді в Mongo там є достатньо. Хто буде мати бажання, може ознайомитись на офіційному сайті, їх там є дуже, дуже багато. І в принципі Mongo дозволяє майже всі використовувати, в залежності від ваших потреб. Також ми можемо використовувати такий оператор як union з коробки, але не путайте цей union з union в реляційних базах даних.
Що він безпосередньо тут робить? Він не об'єднує два запити, а він в одному запиті об'єднає оці, якщо в даному прикладі, то оцей масив B з'єднається з масивом A, і буде все рівно, що ми написали product in categories, масив B, A. От, тобто таке, щоб не думали, що це щось зробить фантастичне і дуже, дуже круте, і дуже корисне, як на мене. Ну, там є ще кілька таких методів, які, ну, вони є, вони роблять те, що вони мають робити, але, як на мене, то можна і обійтись без них цілком, і код буде читабельніший значно. Так, якщо ми маємо якісь вкладення, ми можемо спокійно по них фільтрувати, якщо ми будемо використовувати такий оператор, як lm-match. Без нього ми зафільтрувати щось по вкладеннях не можемо. Оце дуже корисна штука, і вона потрібна. Її реально, якщо щось будете писати, це перше, напевно, що потрібне буде для якихось скопів серйозних і тому подібного. Так, в мене, мабуть, все. Якщо маєте якісь питання, це були лише такі загальні якісь речі по Mongo і по Mongoid. У кого є бажання, той може більш глибше копнути на сайті, документації є багато по ньому. От, власне, все. Дякую за увагу. Можна питання? Треба. Якщо, оскільки Mongo не має механізму міграції, то, наприклад, у випадку, коли нам треба змінити структуру нашої бази, ну там, я не знаю, від банального перейменування філду там до якихось інших там винесення одних даних з одної колекції в іншу, яким чином ці процеси проходять у Mongo? Створюється якась окрема, наприклад, рейктаска чи щось є? Хороше питання. Міграції ми можемо використовувати, щось типу міграції ми можемо використовувати тільки якраз от для цього випадку, коли нам треба змінити якісь дані. Коли я сказав, що їх взагалі в принципі нема, вони нічого не роблять, це означало, що вони просто нічого не роблять з нашою базою в плані створення якихось колонок, додавання нових і тому подібного. Звісно, ви можете зробити і рейк-таску для цього, і можете з консолі написати, що вам треба щось додати, пройтися по всіх. Бо є навіть такий випадок, що якщо, припустимо, юзер перший у вас мав лише імейл, потім ви подумали, що треба ще паспорт додати. Добавили паспорт, і другий юзер створився з імейлом і паспортом. Перший юзер паспорта не буде мати. Це якраз той випадок, як ви кажете. І в такому випадку треба буде, не знаю, якось встановлювати оці всі дані з допомогою, так як ви сказали, рейк-таску, або ж створити міграцію якусь на кшталт цього. Єдине, що наскільки я розумію, що міграція, власне, по-моєму, викличе помилку. В будь-якому випадку рейк-таском ви можете обійтись. Треба глянути. Я от це не робив. Ну, рейк-таск підійде. Дякую. Є якась функція перейменування ключів? От, типу, просто я хочу назву поля там паспорт заміняти на іншу. І все. Заміняти на іншу. Та перейменування іменно ключа без переносу даних. Ви можете дивіться, є така штука, що rename. Метод такий викликається, так, де він, тут я його не використав. Але припустимо, ну, user.first, .rename, і вибираємо field, який в нас є, от, припустимо, ми name хочемо перейменувати з чимось іншим, ми робимо ключ з name, і value ставимо інший field. І таким чином воно перенесе дані з одного філда в другий, але field сам воно не видалить, тобто name залишиться. От, ну, є такий метод. А може я погано пояснив зараз, якщо б я... Так. Скіп... От. Так. От, як тут показано, rename, old field, new field. От такий метод є.
для цього випадку. Ще якісь питання? У мене одне, а на якому проєкті ви це використовували, з якими проблемами стикалися? Ну, як сказали, я не можу сказати, на якому проєкті я використовував. Ну, перед презентацією казали, що не казати. Так. Ні, я розумію, я з точки зору технічної. Бо треба було вирішити такі-то задачі, ми вирішили його попробувати, проблеми були такі, вирішили так. Так, було би дуже круто, якби я його використовував на якомусь дуже суперреальному проєкті. Це було використано тільки в рамках навчання, оскільки SoftServe займається проєктами, які вже існуючі, і щось треба потім поправляти, це було в мене в рамках навчання лише. Тобто вдома я пробував різні випадки, де би було кльово це використовувати, де би було не кльово. От, власне, я найбільше знайшов бонус, це якраз в інхеритенсі, щоб не було ніякого надлишку полів, щоб ми тільки мали те, що нам потрібно в даній моделі. Оце великий плюс. І також, де нам треба витягнути оці embed значення, ну, їх треба швидко витягнути, щоб не було додаткових якихось запитів або джойнів в базі даних, це є великі два плюси Mongo. Власне, то, що нема джойнів, і такого поняття, як любимо писати в Active Record, has many through, цієї штуки тут нема, навіть error получите, якщо напишете through. Так. Добре, дякую. А чи є тут такі люди, які використовували його в себе на проєкті? Є такі, які хотіли, але придумали. Власне, я чого питаю? Насправді, коли ми працюємо з базами даних, є досить такі типові задачі, коли є зміна схеми бази даних, зміна структури бази даних, або, скажімо так, додавання якоїсь нової функціональності на основі старої. І, може, є в когось якийсь досвід з цим, щоб міг хтось щось розказати? А кому би було цікаво послухати? Мені буде цікаво. І не тільки за Монго, може, якісь інші реляційники працюють прикольніше. Так, бо тут, ну, якраз прикольніше. Є питання, от ми користувалися Монго, наприклад, і тут перейшли на якусь іншу документно орієнтовану базу даних. Хоп, що ми робимо? Добре, давайте, може, тоді спробуємо собі записати цей топік. І найближчим часом його працювати, обговорити. Хто буде за, хто буде проти? Я тільки за. Якщо я не буду спікером. Ми подумаємо, Роман, з приводу спікера. Напишіть, будь ласка, в чат там плюсики або мінуси, кому інтересно цей досвід з Монго. Мені було б цікаво послухати. Перехід на хай допустим з Mongo на MySQL. У мене є один матюк з приводу цієї ситуації, але... Є. О, трохи є люди. Добре, я тоді це запишу, ми собі додамо... Як то тут назвати? В розклад десь, що нам цікаво би було це послухати, може хтось зголоситься з тих людей, які в нас записалися. Або ж не зголоситься, і тоді хтось розкаже. Лише на ній одній був спинився, через те, що мені сподобався в консолі реально синтаксис, там такий джерічний синтаксис, все через крапочку, дуже багато що можна джойнити. Так. А загалом, на той момент, коли ця презентація створювалась, то Mongo було номер один серед non-SQL databases. Тепер я дивився, там, по-моєму, стоїть перший Elasticsearch, друге щось інакше і третє Mongo. От було би цікаво то друге хіба глянути, порівняти так. Ще питання?